Вітаю, це україномовне шоу History XL. З часів конкістадорів сотні мандрівників захоплювалися легендою про стародавню загублену цивілізацію в лісах Амазонії. І багатьом з них це коштувало життя. Деякі називали свою мрію Ельдорадо, інші – місто Зет. Але ніхто з них не повернувся з Амазонії з переконливими доказами існування цього міста. Перед тим, як розпочати історію пошуків Ельдорадо, слід, напевне, розповісти про підґрунтя даного міфу. Перша поява міфу про цю країну була після відкриття Америки. Насправді ж, виникнення легенди про місто з золота та дорогоцінних каменів засноване лише на звичаї індійського племені Чіпча. Цей звичай використовувався для коронування нового вождя племені і полягав в наступному. Нового вождя мазали золотою фарбою, яка насправді була глиною та золотим піском, а коли він купався в кінці церемонії, на дно озера кидали вироби із золота. Детальніше це дійство описує іспанець Хуан Родрігес, який, що цікаво, не був очевидцем цієї події. Всі ці розповіді змусили жадібних шукачів пригод на протязі 250 років не припиняти пошуки міста. У 1536 році була здійснена перша експедиція у пошуках золота Ельдорадо. Близько 900 шукачів пригод та велика кількість туземців вирушили із поселення Сайта-Марта на північно-східне побережжя Колумбії. Експедиція вирушила до витоків річки Магдалена для того, щоб знайти новий шлях через Анди в Перу. Командуючим цього походу став Хіменес Квесада. Майже рік він і його люди подорожували. Експедиція видалась невдалою, а деякі поплатились життям. Горе-шукачі не мали що їсти, хворіли лихорадкою. Ті, хто залишився в живих, їли ящерок та жаб. Це при тому, що їх шлях був надзвичай важким та небезпечним. Болота, зарослі, отруйні змії, алігатори. Хіменес прийняв рішення повернутися назад. Після довгої подорожі вони нарешті дістались до рідної країни індійців Чіпча. Люди цього племені злякались чужаків, проте деякі вважали, що вони боги, які спустились з небес. Пропонували їжу, жінок та золото. Золото в Чіпча не було як такою цінністю. Зазвичай вони обмінювали його на сіль у сусідніх племен. Європейцям стало мало дружніх дарів і вони почали грабувати. Нерідко це закінчувалось масовими вбивствами. Іспанцям кортіло дізнатися, звідки в поселення є золото. Згодом, під тяжкими знущаннями, один індіанець розповів їм таємницю Ельдорадо – таємницю золотої людини. За його словами, потрібно було йти на схід до озера Гуатавіта. Саме там, за словами індіанця, щорічно на дно озера опускають дорогоцінне каміння та золото. Історія стала легендою, легенда міфом і розповідь про золоту людину обернулася розповіддю про золоте місто. Перед тим, як відправитись у подорож до озера, Гуатавіта Хіменес вирішив повернутися до підкореної ним Санта-Марти і стати губернатором завойованих поселень. Проте в лютому 1539 року прийшла звістка про нову експедицію європейців. Прибувші європейці складали собою ватагу із 160 чоловік на чолі з німцем Федерманом. Хіменес прийняв їх насторожено, проте з їх допомогою вирішив продовжити пошуки Ельдорадо. Поки Хіменес думав, як краще використати німців, прийшла звістка про прибуття з Південного Заходу ще однієї експедиції на чолі з Себастьяном де Белалалькасаром. Після їх прибуття вирішилось разом продовжити пошуки. Невдовзі між командирами розгорілась суперечка за те, хто має більш прав на завоювання наступних туземських імперій та поселень. Не досягнувши згоди, всі троє вирушили в Іспанію до короля. Поки вони вирішували це питання в присутності короля, пошуки Ельдорадо продовжувались. Першим, хто вирішив дістати золото з дна озера Гуатавіта, був Ернан Перес де Квесада. Він вирішив осушити озеро доволі дивним засобом. В перший раз він велів своїм людям зробити із гарбузів відра і вичерпати воду з озера. За 3 місяці йому дійсно вдалося знизити рівень озера і дістати близько 3000 золотих виробів. Проте до середини озера дібратись не змогли. Через 40 років була прийнята більш прогресивна і остання спроба осушити озеро. В 1912 році британські золотошукачі привезли величезні насоси. Ця спроба мала більший успіх, воду відкачали майже всю. Проте великий шар намолу не давав змоги ходити по озеру. На наступний день дно затверділо і британцям вдалося дістати золото на суму 10 тисяч доларів, затративши на їх видобуток 160 тисяч доларів. Легенда про місто, зроблене з золота, не підтверджена і досі. А ви дивилися україномовне шоу History XL. З вами був Антон Воробйов. Підписуйтеся на канал та спільноту у Фейсбуці. І до нових історичних зустрічей!